слово «американці» або «хірки». Слова Володимира Івановича Вернадського, що, зважаючи на швидке збільшення наукової інформації, він вважав, що дослідження цього процесу, накопичення інформації сам, є єдиною формою критичної оцінки, що дозволяє оцінити цінне і постійне в тій великій кількості матеріалів такого роду те, що створює людська думка. З іншого боку, сам термін «наукометрія» він був запропонований в книжці 1969 року Василем Васильовичем Налімовим. І в ньому були дружні стосунки з Юджином Маркетом, засновником бази даних Web of Science. Але сказати, Налімов відомий науковець Радянського Союзу, але сказати, що в нашій в Києві не знали про це, неможливо. Тому що за два роки до того Геннадій Михайлович Добров опублікував книжку «Наука науки». І фактично це був один з таких відомих творів, відомої роботи. І Інститут Доброва також мав досить добрі досягнення того часу. Передумови виникнення Web of Science. По-перше, це і виникнення масового потоку інформації, яку продукують науковці, бо і кількість науковців в світі зростає. Єдина країна, де вона падає, це ви знаєте, яка. І з середини 40-х років минулого століття ця проблема надлишку інформації призвела до того, що науковець не в змозі вже перечитати все за своєю тематикою. До того ж, відомий закон Семеру Рекорда, за яким розподіл інформації в виданнях є неоднорідним. І фактично, базуючись на принципі Парета, можна виділити 20% видань, які будуть містити 80% інформації. І до того ж, відомо в статті 55 року Юджина Маркетта визначається, що цитування може стати показником впливовості і засобом подолання цієї інформаційної кризи. Що можна міряти і навіщо необхідно міряти? Звісно, ми можемо поміряти продуктивність науковців, установи, країни, предметну галузь, журнал. Хто це міряє і навіщо? Для звіту МОН, НАН, Кабміну, ну все ж таки з одного боку можливо. Для запиту на грант це вже більш серйозне запитання. Але все ж таки головне це виявити свої сильні сторони і ті, які, можливо, варто або підтягувати, або просто закривати. Це можливість знайти лідерів певній галузі або тих, хто не є такими. Це можливість визначити стратегію розвитку. Чому необхідно щось оцінювати? В основі все ж таки лежить та сама конкуренція. Конкуренція за ресурси, конкуренція за тематики, конкуренція за науковці. Той самий базар, ми повинні представити свої дані і представити їх як найкраще. Чому? Тому що є обмеження в часі і в грошах. Тобто все досить просто. Що запитують у нас для оцінки? Загальна кількість публікацій, кількість цитувань по індексу Бернікусу, інколи нормалізовані показники, індекс гірше окремого науковця або сумарний індекс гірше науковця, індекс гірше статті, коли ваше видання вже буде в наукометричних базах даних, де ваш імпакт гуманітарії, дайте сумарний імпакт-фактор працівників установи або імпакт-фактор науковця. Звісно, ми розуміємо, що частину з цього просто неможливо запитувати, бо це некоректно. І це вказує на непрофесійність тих людей, які запитують у нас такі. Якщо ми говоримо про імпакт-фактор, то, звісно, вже, мабуть, всі знають, що це співвідношення кількості цитувань до кількості статей за певний проміжок часу, які розраховуються для журналів, що входять в Web of Science Core Collection, лише в перші два індекси. Тобто запитання, де гуманітарія, ваш імпакт-фактор, просто некоректно, бо для суто гуманітарних видань, які входять в Art and Humanities Edition, цей показник не розраховується. З іншого боку, існує велика кількість псевдоімпакт-факторів, тобто тих, які мімікрують від цих показник. І на це необхідно звертати увагу, щоб ті люди, які я не можу назвати науковцем, та ту людину, яка вірить в існування глобального імпакт-фактора, міжнародного, космічного, азійського і таке інше. Тобто людина, яка не може розібратися в простих достатніх речах, все ж таки не має права носити звання науковця. Якщо ми говоримо про індекс гірша, знову ж таки, все досить просто. Це кількість, індекс гірша 10, це у науковця є 10 статей, кожен такий процитовано 10 або більше разів. Звісно, він може розраховуватись для будь-якої вибірки даних, і ця вибірка може бути для вченого, групи вчених, журналу, науковця, країни тощо. Але чого не можна робити? Не можна сумувати індекси гірша науковців, бо у них є статті, які є спільні, і в цьому випадку будете спотворювати дані. Але ви знаєте, які запитання нам ставлять при певній оцінці.
уваги, що можемо брати до уваги. Публікації в науковій літературі. Що таке наукова та яка проходить процес рецензування. І тому інформація на сайті багатьох наших журналів. Приходьте зі статтею, приносьте рецензію. Звісно, це не може бути в нормальній науковій спільноті. Статті, огляди матеріалів конференції. А чи рецензія, чи монографії якоїсь книжки буде входити в цей перелік? Це необхідно обговорювати, тому що рецензії на книжки також бувають різні. Ті, які є в нашій країні досить часто, це не витримує ніякої критики, оскільки написано, що така книжка, в ній стільки сторінок, є такі розділи книжки. Це не рецензія на книжку. Патенти, монографії, як їх враховувати? Що ми враховуємо? Абсолютні цифри? Чи у співвідношенні на кількість студентів, науковців, аспірантів? Чи враховуємо ми співвиконавців роботи, які працюють в різних установах? Як ми їх враховуємо? Повністю чи з якимсь коефіцієнтом? Чи перевіряємо ми ті дані, які надають нам установи? Вибірково чи все ж таки перераховуємо? Хто цим займається? Чи є якась процедура, чи є якась відповідальність за надання некоректної інформації? Де вона прописана? Навіщо потрібні наукометричні бази даних? По-перше, це фільтр наукової інформації, а по-друге, це можливість зваженої оцінки. Чим відрізняються такі бази даних, ми вже говорили, вони відрізняються глибиною, шириною архіву, принципом відбору, включення і виключення видань, індексацію журналів повною чи частково. І, звісно, на це варто зважати, коли обирається та чи інша методика для оцінки або науковців, або установ тощо. Ну і, звісно, індекс Гіршера у всіх базах даних буде різний, тому необхідно зважати на це, коли вимагається цей показник, оскільки інакше кожен буде рахувати там, де йому буде вигідніше. WebOfScience – це платформа з різними базами даних, про що вже казали, чому так чіпляємось до WebOfScience Core Collection. Тому що просто WebOfScience – це платформа з різними базами даних. Так, вона міжнародна, вона за передплатою і реферативна. І 34 тисячі видань загалом на платформі є. 149 мільйонів документів. Коли ми говоримо про WebOfScience Core Collection, то окрім того, що вона міжнародна за передплатою і реферативна, це ще мультидисциплінарна база даних і також вона є наукометрична, оскільки містить інформацію про статті, про цитування і можливість коректної індексації цитувань тої чи іншої роботи або видання. Повна індексація завжди всіх авторів, всіх установ, що були вказані, повністю переліків літератури. Більше 20 тисяч видань на сьогоднішній день WebOfScience Core Collection. Більше 12 тисяч з них мають Impact Factor. Необхідно зауважити, що видання, які входять в новий мультидисциплінарний індекс Imaging Source Citation Index, в якому зараз є більше 50 українських видань, для них Impact Factor розраховуватись не буде. 70 мільйонів документів вже є в WebOfScience Core Collection. Є пристатейні переліки посилань, є індексація монографій, матеріали конференцій тощо. Як Україна виглядає в дзеркалі WebOfScience? Зроблячи пошук за назвою Україна, ми отримаємо 171 тисячу документів. Звісно, вони різняться за кількістю публікацій, це може перевірити кожен науковець, хто має доступ до цієї платформи. Начебто у нас зростає кількість публікацій. Ми можемо WebOfScience подивитися галузі знань, де представлена наша українська наука, побачити, що у нас Material Science на першому місці, фізика і таке інше. Але чи можемо ми оцінити, в принципі, кількість робіт зростає, кількість цитувань з роками зростає, то чи можемо ми визначити, у нас краще справи йдуть з наукою чи гірше? Для цього відповідь за допомогою WebOfScience Core Collection, вона можлива, але її отримати досить складно. Тому є інший інструмент, так, який базується на даних платформі, який дозволяє нам зробити певні висновки. Тобто, якщо за WebOfScience ми можемо отримати абсолютні показники, то за Insights, інструментом професійного аналізу, ми можемо отримати як абсолютні, так і нормалізовані показники. Для кого може бути корисним ця аналітична надбудова? Органів, що нами керують, науковими фондами, ректоратом, дирекцією інститутів, деканами, завкафедрами, керівниками лабораторій, аж до рівня самого науковця. Інсайт дозволяє оцінити і дозволяє порівняти ефективність науковців і організації з використанням як абсолютних, так і нормалізованих показників. Визначати найперспективніших, найвпливовіших. Наочно представляти всі дані, створювати автоматичні звіти. І аналізувати дані із WebOfScience. Які дані використовують
Використовуються дані з усіх індексів цитування, тобто і монографії, і матеріали конференцій. І зараз іде до завантаження даних Emission Source Citation Index, тобто до літа. Також цей індекс буде враховуватися в аналізі, який можна зробити за допомогою слайдів. Як ми можемо інтерпретувати показники? Цей слайд вже був на цих конференціях, мій колега Павло Касьянов його показував. Ну, по-перше, це таки кількість статей. Кількість статей – це показник продуктивності, не більше. Сумарна цитованість – це показник впливовості авторитету, або, але лише в рамках однієї предметної галузі. Ми ніколи не можемо порівнювати фізики і лірики за цитування. Середня цитованість, знову ж таки, це показник наукової ефективності, але в тій самій предметній галузі. А коли ми говоримо вже про нормалізовані показники, то це показник наукової ефективності незалежно від галузі знань, до якої він прикладається. Як розраховується, можливо, ми пропустимо, але в принципі не так складно. Цитованість публікації ділиться на середню цитованість робіт в тій самій галузі, того ж самого типу, в той самий рік, в тій самій предметній галузі. Якщо ми сумуємо всі нормалізовані показники публікації, ми отримаємо середню цитованість для групи публікацій, для певного виду. І далі, які цифри ми можемо отримати з цього. Якщо цей показник буде більше одиниці, це означає, що ця наукова спільнота, або те, що ми розглядаємо, або та сутність даних, стоїться краще, аніж середній світовий рік. Публікаційна динаміка країн. Якщо ми візьмемо 11 країн на даному слайді, наші сусіди, то ми бачимо, що в принципі всі більш-менш однаковий рівень кількості статей за рік буде. Туреччина і Польща, вони стрімко наращують кількість публікацій. Якщо ми подивимося за кількістю документів ті самі країни, то на першому місці у нас іде Туреччина, далі Польща, ну і ми можемо знайти Україну блакитним кольором, вона позначена. Якщо ми беремо, це дані за 2008-2017 рік. Якщо ми беремо ті самі країни за кількістю цитувань, вони в тому самому порядку. Ми бачимо, що Польща вже виходить на перше місце за кількістю цитувань. Але якщо ми переходимо на нормалізовані показники, то ми бачимо, що Естонія і Грузія, вони кращі, аніж середньосвітовий рівень, ну і ще кілька країн. Ми бачимо, що наша країна не дотягує до середньосвітового рівня. Чому це може відбуватися? А де ми лідери? Ми хоч десь є лідери? Так, ми є лідери. Але ми є лідерами за кількістю публікацій в журналах четвертого кварталу. Як ви розумієте, четвертий квартал – це найнижчий квартал, і тому якщо ми будемо орієнтуватися на публікації лише в ньому, як зараз відбувається, то відповідно ми не маємо шансів перейти оту одиницю, яка є середньосвітового рівня. Хто формує науку, на кому вона тримається? Тримається вона, звісно, три кити можна знайти де завгодно. Науковці, установи і журнали. Якщо ми говоримо про установи, то проблема установ, про яку ми багато говорили, це велика кількість назв установи, тобто невелика кількість, те, що є в Могилянці. Але в Могилянці є чудові бібліотекарі, які зібрали всі варіації, які є. Як ми бачимо, і скорочення є, і всі варіанти. Тим установам, хто ще такий профіль не зробив, або не долучився, або не перевірив, як виглядає його профіль вже створений, оскільки для всіх установ, що входять національну передплату, профілі вже створені, проте необхідно їм перевірити. Але все ж таки необхідно офіційно закріпити назву видання. І саме так ваші науковці мають вказувати її в своїх публікаціях. Ну, і якщо ми тут в гостях, давайте вже ми поміряємо і університети. Топ-9 університетів за кількістю публікацій, ну і, звісно, Могилянчика. Ми бачимо, що за кількістю публікацій на першому місці є університет Шевченка. Вона ж є чемпіоном за кількістю цитувань. Але за відсотком процитованих документів на перше місце виходить університет Франка. А за нормалізованими показниками виходить Могилянка. Не тому, що ми тут в гостях. Тут десь складно дещо відкрутити. Як могилянці це вдається? 380 робіт немає. Подивимось, з ким Могилянка співпрацює продуктивно за кількістю статей. На першому місці це Національна академія наук. Але якщо ми подивимось на продуктивність, тобто на нормалізовані показники, то на перше місце виходить вже Лондонська школа гігієни та тропічних захворювань. Тобто ми дивимося, що у нас в цій організації є ще
широка міжнародна колаборація, і до того ж вона є ефективна, тобто в деяких колабораціях вона є більше середньосвітового рівня. За допомогою інсайту ми можемо подивитися, в яких галузях продуктивна дана установа, на першому місці це економіка. Але якщо ми подивимося, де вони успішні, тобто де нормалізовані показники краще, то все ж таки виходить та сама фізика, виходить хімія і таке інше. Ми можемо за допомогою інсайту подивитися, де установа друкується, які гранти вона має. Тобто таким чином, порівнюючи свій університет і той університет, який працює в схожій галузі, який має схожу спеціалізацію, ми можемо зрозуміти, на що нашому університету звернути увагу, щоб наші показники стали краще. Для того, щоб було краще, звісно, не обійдемось без головного гравця, а саме без науковця. На ньому тримається все, і у нього також є свої потреби. Але крім класичної піраміди масла, у науковця є ще і інші свої потреби. Бо все ж таки науковець – це трошки інший тип людей, який може інколи жити в не дуже якісних умовах, не дуже зважати, як він одягається, що він їсть, але якщо є у нього цікава робота, якщо у нього є можливість працювати, то він готовий віддати за це все. Але все ж таки необхідна мотивація, дякую пані Тетяні за цей слайд. І мотивація може бути різна. Як ми знаємо, мотивація – це гостра палка, якою спонукають худобу, ну і не лише худобу, а всіх, кого можна спонукати. І цією палкою в нашому випадку це, звісно, є вимоги, які ми отримаємо від керівництва. Але у людини, у науковця, в принципі, є свої власні мотиваційні якісь стимули. Це або потреба фізична, або потреба духовна, або бажання вирішити якусь проблему. І мотивації також можна поділити на різні типи – внутрішні, зовнішні, вимушені, ті, які стимулюються покаранням або стимулюванням, природні, ті самі основні інстинкти. І до основних інстинктів входить також і бути визнаним, егоїстично, патріотично. Але якщо ми говоримо про внутрішні мотивації, то ми розуміємо, що бажання вирішити завдання заради задоволення від процесу – це найбільший стимул, який може бути у науковців. З іншого боку, є ще й демотивація. І демотивація – це нерівні умови праці, це непрозорість проведення конкурсів, це непрозорість, неефективність управління нашим університетом, це непрозорість розподілу грантів або тощо. На рівні і установи може бути, на рівні країни, таке інше. Некоректність заходів та порівняння, лобіювання інтересів певної там, або установи, або групи людей. І, звісно, відсутні знання. Коли ми говоримо про науковця, коли ми говоримо про оцінку науковця, то з чим ми стикаємося? По-перше, з тим, що є ТСКО, люди, які мають однакове прізвище, і важко розділити їх публікації. По-друге, важко вгадати транслітерації прізвища. І тому, якщо установа хоче когось правильно оцінити, то інколи вона просто не має можливості це зробити. Але все ж таки є Researcher ID, безкоштовний відкритий інструмент для ідентифікації авторів, і науковці можуть зробити його собі і представити всі свої дані. Вже більше 1 мільйона науковців в світі це зробили. З кінця грудня наші науковці знаходяться на 15-му світі за кількістю Researcher ID. На сьогодні більше 21 тисячі. Проте оцінювати науковця за цим профілем можливо, якщо науковець додасть інформацію про свої публікації, бо просто за наявності профілю оцінити неможливо. Якщо статті додані, то ми можемо подивитися, яка кількість публікацій у науковця є взагалі, це ті, які він додав, яка з них є веб-офсайт. І на основі цих даних ми можемо виміряти коректно той самий індекс Гірша науковця за базою даних веб-офсайт. Також Researcher ID дозволяє продемонструвати іншим, з ким даний науковець мав ефективну наукову колаборацію, яка закінчилася науковими публікаціями. Або для себе науковець може взяти інформацію, де цитуються його роботи, тобто бачити, з ким йому можна вже починати шукати спільні проекти. Також ці профілі, про які дуже багато казали, будуть казати на всіх конференціях, вони дозволяють представити результати науковців іншим працівникам. На що необхідно звернути увагу? По-перше, на можливість доступу до Web of Science. Створення об'єднаних
організацію, на публікаційну культуру, на відбір і підтримку перспективних досліджень, на навчання молодих спеціалістів. І тому наша фраза, що я не можу це зробити, можливо, колись перетвориться в я можу. Часті запитання, які ми чуємо. Які установи мають доступ до веб-офсайенс? Перелік за посиланням, який є на сайті МОН. Через кого надається доступ і чому вони? Бо був конкурс МОН, який був, проводився в серпні, і ті установи, які не відпочивали, заповнили анкету, і які мали добрі показники, отримали цей доступ. Питання технічний супровід іде через науково-технічну бібліотеку. Чому у нас нема доступу, будь ласка, нам цього року не було. Найближчим часом обіцяють оголосити наступний, не пропусти. У мене в моїй організації немає доступу, куди мені йти. Коли вас щось турбує, коли у вас немає доступу до веб-сайт, ідіть до бібліотеки. Тут нічого іншого порадити не можна. В бібліотеці є доступ, але я хочу працювати вдома. Зареєструйте собі профіль, це безкоштовно, це не боляче, і ви будете працювати з веб-сайтом в тому місці, де є інтернет, і де вам зручно і комфортно. Що таке Clarivate Analytics? Clarivate Analytics – це відділення інтелектуальної власності і науки до 2017 року компанії Thomson Reuters. Окрім Web of Science і окрім Journal Citation Report, Insight, Node, Sensor Science Indicators, є і інші продукти, які стосуються або пошуку, аналізу і впровадженню ліків, або захисту інформаційної інформації. Більше 4000 співробітників, більше ніж 100 країнах світу представлено наша компанія. Девізом компанії є відкриття, захист та комерціалізація інформації. Що таке Web of Science? Це платформа з різними ресурсами. Це якісна література, для частини якої розраховується імпакт-фактор. Це повна індексація, це точна оцінка і можливість коректної оцінки та аналізу. Що ми можемо, на що ми можемо отримати відповідь, коли користуємось платформою? Якщо ми не просто будемо міряти гірше, у кого цитувань більше, а якщо ми будемо використовувати цю платформу з головою, скажімо так, то ми можемо знайти такі відповіді. Хто в певній країні досліджує щось те, що нам цікаво? Як це зробити такий пошук? Як отримати відповідь на це запитання? І навіщо нам такі запитання? Оголошено конкурс спільних проєктів з якоїсь країни, ви займаєтесь чимось і хочете знайти партнерів в іншій країні. Пишете ключові слова те, чим ви займаєтесь, далі в панелі оточення результатів знаходите країну, яка вам потрібна, далі аналізуєте вибірку тих статей, які отримали. Які фонди фінансували щось те, чим ви займаєтесь? Ваші ключові слова, далі переходите в фонди і дивитесь, хто фінансував аналогічні дослідження, інформація іде з самих публікацій. Хто є лідером з певної галузі знань, якою ви займаєтесь? Знову ж таки, пошук за ключовими словами і панель оточення результатів, яка дозволяє вам визначити те, що вам потрібно. В яких журналах публікувалися роботи за якоюсь певною галузі? Ваші ключові слова, журнали, відсортували їх за кількістю цитувань, відсортували їх за кількістю статей, зберігли собі перелік. І де знайти партнера для досліджень, мати добрі публікації і шукати його ціленаправлено. Це ви спрямовуєте. Давно ви тут, і що ви тут робите? Окрім того, що ми даємо доступ до Web of Science, ми ще проводимо і освітню діяльність. На даній мапі ви бачите ті місця, де були семінари нашої компанії. Загалом по роках більше 200 семінарів живих установок проведено. У нас проводяться вебінари і російською мовою, це на всі 11 країн нашого регіону, а також проводяться вебінари і українською мовою. Вебінари не лише стосуються наших ресурсів, вони також стосуються і Academic Writing, і місця журналу, як журналу стати краще тощо. Якщо у вас не було семінару, ви знаєте, куди можна звернутися. Нещодавний семінар, який проводився і стосувався показників ефективної наукової діяльності установи країни і публікації, який був послідовно в Києві та Львові, зібрав більше 300 учасників з різних міст країни. Це говорить про те, що, в принципі, вже, мабуть, ми дійшли до того розуміння, що все ж таки наукометрія може бути не карою, а може бути можливістю розвитку. Якщо чогось не знаєте, у нас є не лише живі семінари, у нас є і вебінари, інформація про них є на наших сторінках і в Фейсбуці, Clarivate
аналітик з української. Інформація та, що стосується журналів і авторів, є в нашому спільному проєкті «Українські наукові журнали». Вебінари української в квітні будуть, їх три. На YouTube-каналі «Харівейт аналітик з української» є запис спеціалізованих вебінарів. Вебінари російською проводяться щомісяця. Завтра буде остання серія, яка стосується практичних рекомендацій щодо написання наукових статей. Рекомендуйте вашим співробітникам відвідувати ваші семінари. Різниця між українськими і російськими вебінарами в їх структурі, але за російську серію ще видаються і сертифікати. Корисні посилання, і все ж таки зима не закінчується, а саме свято наближається. 11 квітня буде церемонія нагородження Web of Science, лідер науки України Web of Science Award. В 14 годин буде семінар, який присвячений якості журналів, а далі буде церемонія нагородження, тобто запрошую вас на цю подію, яка буде в Малому залі Академії наук. Дякую за увагу, якщо є якісь запитання.